Мережка. Ми можемо почути в кулуарах Верховної Ради. Наступний випуск новини рівно о 15-й годині. Лишайтеся з нами. Величезні можливості відкривають для України. По-перше, рішення Стокгольмського арбітражу підтверджує невигідність для України угод 2009 року Тимошенко-Путіна. Коли моя шановна колега Юлія Тимошенко сьогодні розказує, що саме її угоди дозволили виграти Україні в арбітражі, я на це можу сказати тільки одне. Якби не було її угод, не було б потреби ходити по арбітражах. І не було б потреби роками доводити очевидні речі, що кабальні газові угоди невигідні для України. Більше того, ми не лише виграли в Стокгольмському арбітражі, але й програли. Зокрема, нам Стокгольмський арбітраж не підтримав нашу вимогу щодо перерахунку вартості транзиту російського газу територією України. Я хочу нагадати, що транзитний контракт укладений на 10 років, з 2009 до 2019, і Україна через те, що не має права щороку індексувати на інфляцію, на зростання цін, на витрати, не має права індексувати вартість транзиту, ми щороку по цьому контракту 2009 року втрачаємо 2 мільярди доларів щороку. Оце заслуга Тимошенко і Путіна. А виграш у Стокгольмському арбітражі – це дякуючи Господу Богу, який прихильний до України, дякуючи професійній команді юристів і всіх тих людей, які пішли в той Стокгольмський арбітраж для того, щоб захистити інтереси українців. Тепер інше питання. Як використати ті кошти, які ми маємо отримати? А я переконаний, що російський «Газпром» заплатить ці гроші, хто б що не казав. Як має використати їх Україна? 2,6 мільярда доларів. Уряд під приводом того, що треба взяти мільярд доларів кредиту МВФ, хоче підняти ціни на газ. Ми виграли 2,6 мільярда доларів, отже немає вже потреби брати кредит Міжнародного валютного фонду. І немає потреби піднімати ціни на газ. Перше. Друге. В інвестиції в енергомодернізацію. В бюджеті цього року 70 мільярдів гривень на субсидії, фактично консервацію бідності і енергозалежності, і менше мільярда гривень на енергомодернізацію. Виграні, частина виграних в Стокгольмі коштів мають піти на масштабну програму енергомодернізації житло-комунального господарства. Масштабна заміна вікон, котелень, дверей, теплотрас, котлів у приватних оселях, сільських особливо, дасть можливість вдвічі знизити споживання газу і, як наслідок, знизити вартість комуналки, за яку платять українці. Третє. Ця частина коштів має бути інвестована в збільшення видобутку власного газу, щоб ми не купували імпортний газ. Собівартість видобутку українського газу 1,5-2 тисячі гривень. Ми платимо по 7 тисяч гривень за тисячу кубів імпортного газу. Тому скасувати рішення уряду про прив'язку ціни на газ вітчизняний до імпортного паритету і інвестувати у збільшення видобутку власного газу. У нас розвіданих запасів газу 1 трильйон кубічних метрів. Нам для житлово-комунального господарства по року треба орієнтовно 18-20 мільярдів кубів. Ось вам можливості не просто імпортувати газ, а самим його експортувати за умови збільшення видобутку. І ми для цього зробили те, що від нас залежало. За ініціативою нашої команди радикальної партії в парламенті, минулого року був прийнятий закон, яким знижено до 6% рентну ставку на видобуток газу з нових скважин більше 5 кілометрів. Це можливості для інвесторів вкладати кошти, видобувати більше газу, і щоб Україна мала позитивний газовий баланс. Бо коли сьогодні «Газпром» перекрив нам вентиль, і урядовці вже вважаються ледь не катастрофою, будемо видобувати більше свого газу, нам буде до лампочки, що перекриває «Газпром». Ми повинні мати більше свого газу. Отже, енергомодернізація, видобуток власного газу більше, зниження вартості ціни на газ і тарифів, усе це в підсумку дасть сильну економіку, енергонезалежність як складову національної безпеки країни. І четверте, ключове, частину цих коштів, які ми виграли у Стокгольмі, треба потратити на лобізм інтересів України, щоб не дати Росії побудувати «Північний потік-2». Будівництво газопроводу «Північний потік-2» загрожує втратою Україні транзитного потенціалу. Ми щороку внаслідок цього нового обхідного навколо України газопроводу ризикуємо втратити 2 мільярди доларів. Ми маємо об'єднати зусилля з нашими сусідами, Польщею, з європейськими партнерами. Якщо вони хочуть реально допомогти економічному розвитку України, якщо вони хочуть з України не лише сировину і дешеву робочу силу, а й щоб ми були сильними, економічно розвинутими, ми маємо спільно
разом із європейською спільнотою зупинити реалізацію Росії будівництва в обхід України газопроводу «Північний потік-2». Якщо цей газопровід буде реалізований, газову трубу України залишиться вирізати тільки на металолом. І це вплине на рівень життя кожного українця. Ми, наша команда, докладе всіх зусиль на міжнародній арені. Я вже дав доручення своєму заступнику з міжнародної політики Віктору Вовку. Доручення своєму заступнику з питань економічної політики Віктору Галасюку. Доручення заступнику з юридичних питань Олегу Купрієнку. Максимально організовувати зустрічі з міжнародними партнерами на всіх рівнях з однією метою – зупинити будівництво газопроводу російського, який підриває національні інтереси України, безпеку економічну України і загрожує достатку наших людей. Наша команда потужно на цьому тижні буде працювати в цьому напрямку. І не тільки на цьому. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що не дивилися прес-конференцію, а ось деякі ваші колеги дивилися під час засідання Верховної Ради. Як ви це можете прокоментувати? Деякі мої колеги і порносайти дивляться. Як я можу це прокоментувати? Дураки. Даремно тратять час. Замість того, щоб дивитися прес-конференцію бігемота ростовського, хай дружині рідній подзвонять і скажуть: «Кохана, я тебе люблю». Хай дитині рідній подзвонять і спитають: «Донечко, синочок, як ти? Які в тебе оцінки в школі? Чи не розчаруєш ти сьогодні вечором татка, коли я загляну в твій щоденник? Чи отримала ти, дитина моя, достойні знання для того, щоб бути успішною у нинішньому світі?» Отак треба. Життя занадто коротке, швидко летить. Гляньте, скільки в мене вже сідих волос. І чому? Тому що вчора молодий, а завтра не зовсім. Тому життя не можна переводити на порносайти, на прес-конференції Януковича і на сварки з рідними і близькими. Дякуємо вам.